Ліза Сміт із Бостона завжди хотіла багато дітей, але через проблеми зі здоров'ям не могла народити. Вона влаштувалася медсестрою в дитячий шпиталь, щоб мати можливість щодня спілкуватися з малюками. Саме там Ліза зустрілася з Жизель. Дівчинка народилася на 10 тижнів раніше і була хворобливою, бо її мати під час вагітності вживала наркотики. У 9 місяців крихітка все ще лежала в лікарні. Її ніхто не відвідував. Єдиною, хто піклувався про неї, була Ліза. Вона вирішила взяти Жизель під опіку і через 2 довгих роки судових слухань офіційно стала її мамою. Сьогодні дівчинка здорова та активна, а Ліза каже, що материнство – це краще, ніж вона могла уявити. Народити дитину – це диво, а всиновити – доля.